період з 22 по 24 червня 2016 року під керівництвом командувача військ оперативного командування «Захід» на базі Рівненського загальновійськового полігону розпочався навчально-методичний збір з головними сержантами рот – батарей. Основною метою навчань є розвиток лідерських якостей молодших командирів. Під час зборових заходів військовослужбовці пройдуть підготовку за різними військовими предметами, опанують навички тактичної медицини, пройдуть навчання на площадках мінно-вибухової та інженерної підготовки, виконають вправи з вогневої підготовки. Повернувшись у свої підрозділи, передадуть отримані знання своїм підлеглим. На Рівненщину з робочим візитом прибудуть експерти місії Світового банку. Як повідомляє Рівненська облдержадміністрація, команда експертів цього разу працюватиме на Коротчині. Експерти ознайомляться із проєктом реконструкції лікарської амбулаторії у селі Користь, а також оглянуть приміщення для розміщення ангіографічної операційної в Рівненській обласній клінічній лікарні. Нагадаємо, Рівненщина ввійшла до 8 областей України, де реалізується проєкт поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. Зокрема, на території області впроваджується субпроєкт підвищення ефективності лікування та профілактики хвороб системи кровообігу в Рівненській області на період з 2015 по 2020 роки. Під час одного з нічних рейдів правоохоронці не допустили незаконний видобуток бурштину поблизу 59-го кварталу Дубровицького лісництва. Так, у старателів вилучено 3 мотопомпи кустарного та заводського виробництва, інше обладнання, призначене для видобування сонячного каміння, та автомобіль марки Mitsubishi. Правоохоронці за цим фактом проводять досудове розслідування. Процесуальне керівництво здійснює Сарненська місцева прокуратура. По всій Україні відбудеться ревізія водогонів та каналізаційних труб. Перевірити всі системи водопостачання і водовідведення доручив прем'єр-міністр. Ревізія триватиме щонайменше місяць. Та в санітарно-епідеміологічній станції вже знають, що 70% водогонів потребують оновлення, решта – термінового ремонту. На Буковині контрабандисти кіньми намагалися переправити ящики з цигарками через кордон. Зловмисники направлялися через ліс у напрямку кордону. Побачивши прикордонників, зловмисники почали втікати, залишивши коня та пакунки. Патрульним довелося здійснити 2 постріли в повітря. Одного з втікачів охоронцям вдалося тримати. Зараз шукають його спільника. До Луганська прямує черговий російський гумконвой. Це вже 53-й. Російські надзвичайники відзвітували, що відправили на окупований Донбас 40 автівок, у яких 400 тонн начебто гуманітарних вантажів. Колона традиційно перетне кордон на непідконтрольній Україні території без розмитнення і перевірки. Українська розвідка каже, що у таких гумконвоях бойовикам доправляють зброю та боєприпаси. Після прибуття кожного з них число обстрілів різко зростає. Рекордні зливи затопили південний захід Японії. Жертвами стихії стали 6 людей. Одного хлопця шукають. За годину там випало 10 сантиметрів опадів. Влада терміново евакуює населення найбільшого острова Кюсю. Це більше 100 тисяч мешканців. Природне лихо прийшло в той самий регіон, який ще не отямився від землетрусу, що стався 2 місяці тому. На Кубані на місцевому полігоні розчавили 38 тонн української полуниці. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив місцевий телеканал. Першу партію полуниці вагою 19,5 тонн знайшли у вантажівці морського порту «Кавказ», а згодом ще 18,5 у селищі Ілліч під час огляду вже іншої машини на посту ДПС. Ягоду одразу ж визнали санкційною, вилучили і знищили. Користувачі соцмереж обурені, кажуть, ліпше б роздали нужденним. У Росії чиновників змусять звітувати за акаунти в соцмережах. Російська Дума ухвалила законопроєкт, який зобов'язує держслужбовців повідомляти про свої сторінки в соцмережах. Закон стосується також тих, хто претендує на високі посади. А також потрібно доповідати про все, що роблять в інтернет-чатах та форумах.